Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Невозможно так, что одни воюют, а вторые где-то находятся в нирване. И считают, что это скоро закончится, все вернется на круги своя. Не закончится, не вернется. Сколько можно ныть? Сколько этих соплей можно пускать? Зовсім скоро на болотах дізнаються, що в них навіть є такий населений пункт Валуйки, який також повезу кордон. Ну, це доля Щебекіна та Щемякіна чекає, можливо, і Валуйки. Не треба суетитися, не треба себе зараз доводити до істерик. Откуда така паніка? Ви чого опять розганяєте? Що такого произошло? Да, проблема. Ну, це війна. Дивіться, ну, нашим громадянам, хоча б заради цікавості, можна почати вивчати ті населені пункти, які географія. Ну, географію, так, щоб розуміти, коли наступного разу вони почують, а вони дійсно почують, що щось відбувається в Російській Федерації, вони могли зразу сказати, а, о, це Брянщина, зрозуміло, це знаємо, це прикордон, о, а це Курськ, тобто це знайоме. Тобто такі речі будуть відбуватися далі. Уразова це, за попередніми даними, там є великий хаб. Такий досить непоганий хаб російських військ, який забезпечує російське угруповання з серйозною кількістю боєприпасів на півночі України, там, з тієї сторони. Тобто, можливо, ми побачимо найближчим часом великий рух там. Ну, принаймні, він там є, побачимо якісь результати. З приводу того, що дійсно, я погоджуся з вами, вони, ну, ці ось російські військові намагаються відтягнути на себе увагу росіян, притягнути туди більше війська. Що цікаво, росіяни теж це бачать, але для них це такий, ну, цванг, да, там, це така розтяжка, це такий шпагат. Тобто вони чудово розуміють, яка мета, в той же час нічого не робити, не захищати ці кордони, це, в принципі, чарувати якимись іміджевими втратами напередодні президентських виборів. Тому зараз вони намагаються якимись малими силами закрити ці прогалини. Там, в принципі, 700 кілометрів кордону, який ще не є фронтовою лінією. Це Україно-російський кордон, це Білгородська область, Курська і так далі. Ну, дивіться, це рейди. Там, в принципі, тих людей, які заходять, їх дуже мало. Тобто, там було до сотні людей, і вони перший раз чи другий раз зайшли досить далеко в Білгородській області. Грайворон, ота от історія. І що цікаво, навіть не скільки по довжині вони зайшли, скільки по часу там знаходилися. Більш ніж 24 години, а це дійсно великий показник. Тобто росіяни більше ніж добу, вони не знали там, зібратися, не зібратися, там, план крепості ввели, там всі співробітники правоохоронних органів закрилися в своїх приміщеннях, своїх будівлях, там виставили охорону. Ми знаємо, що туди і прилітали безпілотники, і з будівлі МВС, і будівлю ФСБ регіонально. Тобто тут головне, що такі рейди відбуваються. Це називається рейд. Зайшли, похуліганили, повернулися. Зайшли, похуліганили, повернулися. Такі речі будуть відбуватися далі. А для російської влади, для Кремля, напевно, вигідніше ці історії не висвітлювати і замовчувати, якось зробити так, щоб про них решта росіян не дізналася. І в цьому контексті, я чому про це питаю, вчора і Маргарита Сімоньян, і Ксенія Собчак робили пости в своїх соцмережах, кажуть, ми готові прийняти біженців зі Щебекіно, розселити їх, можливо, в Білгороді або десь іще. Ми розуміємо, що і Сімоньян, і Собчак – це люди там з багатомільйонною аудиторією. То фактично їм, напевно, дали дозвіл висвітлювати цю історію. Ну, можливо, вони користуються цією історією для розширення своєї аудиторії. Ну, тобто, це ми благородно там нас дозволяємо. Не факт, що вони будуть працювати на цю тему. Ніхто не буде використовувати, верніше, давати свої особисті гроші для розміщення 2,5 тисяч біженців з того місця Щебекіна. Сімоньян сказала, на 5-10 родин в неї вистачить коштів, так вона сказала. На який період часу? Ну, теж. Ну, слухайте, там і цей, як його прізвище цього губернатора, тимчасово окупованої Білгородської. Бачите, довелося вивчити вже цих губернаторів. Гладко, він там вчора розміщував фото з якогось спортивного приміщення, жаліючись, мовляв, як гражданам тяжело, в яких условиях прибувати і тому подібне, ці двох'ярусні кроваті, ну і так далі. Я міг би текст передавати, але не буду витрачати на це зайвий час. Ми побачили ці сльози, плачучи якісь жіночки про те, як ви своїх там і обстрілюють і так далі. Вони ж навіть не розбираються в тому, що відбувається. Що є такий пропагандист, злочинець, військовий Гурльов, який казав, та давайте там Щебекіна, Шмякіна зрівняємо з землею, а потім будемо рішати проблеми. А це тільки класичний військовий підхід. Тобто він мислить категоріями своїх же, давайте ввалити. Да, давайте знищувати там. От є площа, давайте її знищувати. От неважливо, що там знаходиться, хто знаходиться. Знищимо, а потім скажемо, це все зробили укрбандерівці. Легко, легко. По телевізору покажемо, покажемо. Хто по телевізору подивиться, йому не сподобається, для нього є два такі ломи. Стаття
про фейки, стаття про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Все. В воєнне время всіх панікюрів розстрілювали на місці. І на все це со временем предстоит, поэтому до ядерної війни можна не дожити. Російські добровольці, Русский добровольческий корпус і Легіон Свобода Росії, кажется, во второй раз за неделю, чуть больше, чем неделю, прорвали російську границу в том же самом месте. Есть ощущение, что после первого рейда российские оккупанты не очень серьезно восприняли эту угрозу, да, того, что определенные граждане России проникают на их территорию, ну и, собственно, берут под контроль определенные населенные пункты. А как им еще реагировать? Развернуть там целые подразделения большие? Ну, то есть у них там есть их Росгвардия, у них там есть там срочники и так далее. Они считают, что если, ну то есть какие-то там приграничные села, вот, когда они об этом задумывались. Но если там будет прорыв именно действительно каким-то крупным городам или узлам, то вот региональные силы, то есть если воинские подразделения там есть и так далее, они справятся. Они так считают, они так думают. То есть они считают, что это все такое около блеф. Наверное, не будет ничего более масштабного. Они так думают, по крайней мере. Потому что если бы они готовились к обороне, мы бы сейчас видели большое очень скопление, движение больших сил. Так или иначе, все-таки силы у них там есть. И даже были кадры, как они перекидывают танки. Вот. Мы не знаем масштаб, понятно, что не все снимают, не все рассказывают, но, видимо, они сами ожидают, хотят понять масштабность этих событий. Тут же еще как бы, такая ситуация, что они сами находятся в таком этом, вот, непонимании. То есть они считали, что там РДК – это какая-то там маленькая кучка русских неонацистов, а Легион Свободы России его вообще не существует, вот, это все украинцы. И тут постоянно какие-то события происходят. И тут постоянно все, в том числе заграничные СМИ, пишут, что это именно русские добровольцы. Они их даже не могут точно единую методичку вывести, как их всех называют. То есть они говорят одни из патриоты каналы и говорят, что это украинские ДРГ. Другие говорят, что это проукраинские ДРГ. Третьи говорят, что это коллаборанты-предатели. Русские признают все-таки. Четвертые вообще их называют власовцы или неовласовцы. Да, или неовласовцы и так далее. То есть, о чем это говорит? О том, что они даже не спускали методички единые. То есть они сами не знают точно, как к этому реагировать. Ну, потому что они скажут, что украинская ДРГ, а завтра они окружат и разгромят какой-нибудь там, не знаю, отряды легиона, и у них кажется реально, что это паспорта России. И придется как-то в смету подавать. И, люди спросят, вы же говорили, что это как бы украинская ДРГ. Вот, а тут граждане РФ убиты, так что получается, Россия с Россией воюет. Вот. Ну, то есть, мне кажется, они до конца еще не поняли масштаба и хотят вот, ну, выжидать в каком-то смысле. Да, это интересно то, что вы говорите. И по поводу того, что Россия с Россией воюет, это очень интересный тезис, который, я думаю, они очень сильно боятся. Но вот если уже говорить об этих кошках-мышках, да, что некоторым образом российский генштаб и Министерство обороны подмигивает и говорит украинскому, что мы знаем, чего вы хотите, да, мы вот понимаем, что эти рейды нужны для того, чтобы мы оттягивали наши силы с территории Украины, а вы тем временем будете начинать ваше наступление. Как вы считаете, ну, есть ли возможность того, что, окей, вы не оттягиваете ваши войска с территории Украины, но мы будем захватывать части Белгородской области еще больше? Я могу сказать, как бы повел израильский генштаб, как бы Израиль делал. Израиль двинулся просто на Белгород, занял бы Белгород. Белгород, Валуйки, на Курск бы двинулся и так далее. Вообще все силы бросил бы на это. Ну а потом просто поставил бы ультиматум Москве, вот, давайте мы возвращаем вам эти территории, возвращайте наши территории. Так бы сделал Израиль. Ну, когда он выдвинулся, например, на территорию Египта, захватил Суэц, захватил территории и в страну Каира двигался. Когда сели за стол переговоров, потом прекращение огня было, вот, одно из условий было, что вот мы вам отдаем там Суэц и отдаем, и не идем на Каир, а вы выводите свои войска вот и с израильской территории и так далее. Ну вот все очень просто. Так бы Израиль сделал. А как сделать украинский генштаб, я не знаю. Это как бы это компетенция украинского генштаба и украинцев, как им воевать. Я уж не знаю, кто там. Министерство иностранных дел, Министерство обороны, Кремль. Он что ждет-то? Да он просто не может ничего сделать себе. Давайте будем честны, без ханжества. Україна має не просто вижити, а й процвітати. А шлях до миру буде прокладений не лише через довготривалу військову силу, але й силу її економіки і демократії. З такими заявами виступив сьогодні у Гельсінкі держсекретар США Ентоні Блінкен. У столиці Фінляндії, де він перебуває з візитом, американський дипломат виголосив промову про стратегічну поразку Росії і безпечне майбутнє України, в якій наголосив, що Сполучені Штати підтримують лише справедливий і тривалий мир в Україні.
А будь-які заклики до перемир'я за чинних умов приведуть лише до Потьомкінського миру і з часом до нової ескалації. Саме тому, що у нас нема ілюзій щодо прагнень Путіна, ми вважаємо, що передумовою для змістовної дипломатії і справжнього миру є міцніша Україна, здатна в майбутньому відлякувати будь-які агресії і захищатися. І, до речі, сьогодні в Білому домі сказали про те, що зробили все можливе і надали Україні достатню допомогу, щоб Україна здійснила ефективний контрнаступ. Богдане, чому саме зараз і саме в Гельсінкі держсекретар Блінкен виголошує промову про стратегічні помилки Росії і безпечне майбутнє України? На що іще у ній ти звернув увагу? Я би звернув увагу на те, що значною мірою промова американського держсекретаря знову ж таки перегукується з тим, що ми чуємо від європейських партнерів. І, можливо, ми можемо зробити певні висновки з того, що ми почули від французького президента Еммануеля Макрона у Братиславі. Я думаю, що він дозволив собі навіть, я би сказав, таку трошки необережність з передбаченнями, тому що він відверто сказав, що у найближчі місяці, залежно від того, що Україна зможе зробити у межах свого очікуваного контрнаступу, наскільки Україна зможе бути успішна, від цього, він сказав, упродовж літа і до осені, буде залежати від цих результатів ситуації в Україні, буде залежати, чи Європа, як сказав французький президент, і, очевидно, не лише Європа, а й інші партнери України, чи вони будуть намагатися втілити короткотермінову стратегію, як він сказав, і, можливо, Росія буде змушена все ж таки сісти за стіл переговорів, і якщо Україна буде успішна, то мир буде на умовах України, або, сказав президент Макрон, буде мова йти цієї осені про довготермінову перспективу, тобто потребу підтримки України в умовах, очевидно, війни і надалі. І про це також говорять і американські представники. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.